18-19 липня у Мукачеві проходив фестиваль духовної музики. Цього року його проводять уже 23-й раз. І присвячений він 30-річчю виходу церкви з підпілля та новобученикам греко-католицької єпархії. Теодор Ромжа, єпископ, який вже є проголошений блажений. Потім священник, священомученик, вважається, що він теж був єпископом, Петро Орос. Процес беатифікації якого помаленьку-помаленьку, але доходить до кінця. І скоро ми будемо мати нашого отця, єпископа Петра, як нашого великого покровителя в чині блажених. Ну і Олександр Хіра, той єпископ, який не мав права повернутися на рідну землю, тому що дуже любив свою церкву, дуже любив свій край, і за це був покараний тим, що ціле своє життя прожив у Караганді, в далекому Казахстані, де і спочивають його святі останки. Для участі у фестивалі з'їхалися учасники майже з усіх куточків греко-католицької єпархії на Закарпатті. Хтось виступає вперше, дехто вже є традиційними учасниками. Я брала із перших разів, ще з іншою молоддю, молодь завжди мінялася. Світланка, напевно, вперше. На все Божа воля. Ми не співали для перемоги, ми співали на Божу славу. Для себе і для Бога. Оцінювали виступи учасників кваліфіковане журі. Деякі виступи навіть розчулювали їх до сліз. Ну, хіба духовна пісня не може торкати до сліз кожну людину? Звичайно, може, але коли вона ще розкривається правдиво, щиро і торкає серце кожної людини, сльози не витримують і очі не витримують. Звичайно, ми оцінюємо розкриття тематики, бо все-таки фестиваль духовної пісні. Однозначно сценічний образ, ну і спів, чистота інтонування, виконання, артистизм на сцені. Учасники фестивалю духовні пісні виконували по-різному, мали простір для фантазій і могли співати у різних стилях. Церква відкрита до будь-якого виявлення своєї духовності. Ми, наприклад, маємо духовний такий рок-гурт, який в Римо-католицькій церкві, він представлений Кана, яка має надзвичайно гарні пісні про слави Господа Бога, але виконує їх у роковому стилі. Ніщо не шкодить, якщо його правильно використовувати. Рок – це не означає, що на ньому треба поставити хрест. Але це є спосіб виявлення, спосіб реалізації себе. Ми маємо дуже багато рокових груп в Польщі, в Італії, які прославляють Господа Бога. Головна мета фестивалю – підняти духовність сучасної людини. І здійснюють тут цю місію не лише за рахунок пісень. Перший день фестивалю – це концерт, щоб дати можливість нашій молоді спілкуватися, щоб вони спілкувалися, могли знаходити собі друзів, і щоб їх об'єднувало не лише духовне, не лише церква, але також те, що найбільше необхідне, те, що об'єднує людей – це є спілкування від серця до серця. Гості заходу тішаться, що цей фестиваль став традиційним. Такі фестивалі є, і тут ми зможемо ближче пізнати один одного і бути ближчими до Бога. Для того, щоб молодь могла зібратися, відпочити, тут гарна атмосфера, весело, можна провести час. Наступного року цей фестиваль будуть проводити у місті Берегово.